Андрій Коломійчук захищав рідну землю з перших днів повномасштабного вторгнення. Бив ворога у складі однієї з військових частин Нацгвардії України Східного оперативно-територіального об'єднання. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Кузьмине Сєвєродонецького району Луганської області. Життя воїна обірвав ворожий мінометний обстріл. Нашому мужньому земляку тепер навіки 32 роки. Він завжди відкликався на любу проблему, він завжди допомагав. Такі дітки гарненькі ростуть без батька. Як чоловік він був дуже хороший, веселий, радісний, найкраще. Я можу до нього тільки хороше щось вспомнити. У захисника залишилась дружина та двоє маленьких синів. Андрій Коломійчук був прихожанином храму Різдва Христового. У ньому ж і відспівали загиблого воїна. Серце болить, тому що людина зовсім молода, людина добріша душі, чоловік, який залишив і діток своїх, який і молода дружина. І сьогодні йому тільки жити і жити, але сьогодні він вже біля Бога. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.